На підставі зауваження управління міста будування та архітектури, що вказана оренда земельної ділянки, не відповідає місту будівній документації, я призупинив дію пункту і виніс питання на ваш повторний розгляд. Рішенням позачергової сесії міської ради депутати Ужгорода позбавили підприємця дозволу на забудову території розміром 0,5 гектара по вулиці Баб'яка. Богдан Андрієв каже, земельна ділянка не відповідає містобудівній документації, однак це зелена зона, тож наклав вето. Ще одне вето на ухвалене попередньо рішення, що стосувалося зовнішньої реклами. Це стосується збільшення орендної плати під рекламоносіями. Планувалося збільшити в центральній частині міста в 5 разів, в 3 рази відповідно і в периферії в 2 рази. До цього проекту рішення було багато зауважень. Вони попросили, щоб додатково департамент міської ради попрацював над цими проектами рішеннями, щоб разом і спільно з ними ми вийшли на таку цифру, де воно буде обґрунтована і вартість оренди, і відповідно міська влада спроможна буде отримати кошти.